Щонайменше 10 людей загинули через обвал будинку в Індії. Трагедія сталася у штаті Мадх'я-Прадеш. Чотириповерхова споруда впала після того, як у неї на повній швидкості в'їхав автомобіль. Щоб витягти людей з-під завалів, рятувальники задіяли екскаватори. За словами мешканців, будівля була стара і ледь трималася. Втім, власники помешкань задешево здавали їх в оренду.